Оженигляди лупів ночі, блажен раб, що його знайде, він не сплячим. Недостойний є жив, що його знайде, не дбали. Гляди, душа моя, слову не піддавайся, щоб на смерть не було тебе, віддано поза царством тебе. І не замкнено, але опам'ятайся, взиваючи святі Боже, Богородицею, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. А про день той страшний, роздумуючи, не спи, душа моя, світильник твій, запаливши оливою світло, підсилишся, бо не знаєш, коли прийде до тебе голос. Ось промовить ось жених, гляди, душа моя, не затримай і не залишся зовні, як п'ятків стукаючи, але пильно почекай, щоб достатка молива Христа зустріти. Дасть він тобі черто божественні слави твої, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Тебе стіною непоборемо твердиню, спасіння благаємо, Богородице Діво, знищи намірі супротивників і смуток людей твоїх, на радость мені підтрива світлий, і по Божій змісти про мир світу моли, Богородице, надію і очікування. Господу помолимось. Господи помилуй. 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 Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Тисячі кожного часу, кожної години на небі, на землі поклоняємо і славимо. Христе Боже, дорогі проливи, новомилостиві, і примилосердники, праведники, любуші, вічності, милуї, що всіх вичить до спасіння обітниців, прийдуть їм блага. Сам Господи, примивши годину, і наші молитви, направ життя наше для заповіді твої, душі наші освяти, тіла очисти, помисли направ, думки очисти, і визволи нас від усякої скорботи, біди і страждання, оточи нас святими твоїми ангелами, щоб ми вбережені, впроваджені ними, прийшли до єдності, віри, до пізнання неприступної твоєї слави, бо ти благословений на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй.